ваш вирок. Слова тоді ще кандидата у президенти Володимира Зеленського у 2019-му стають пророчими. П'ятого президента України, а нині народного депутата Петра Порошенка, звинувачують у державній зраді та створенні терористичної організації. Підозру у кримінальній справі політику не вручили особисто, оскільки той поїхав на конференцію до Варшави. За словами адвокатів Порошенка, документ залишили у хвіртці біля його будинку, що порушує процедуру вручення підозри. Сам політик на неї вже відреагував і запевнив – повернеться в Україну на початку року. Це перехід червоних ліній. Це вже не жарти. Жарти закінчилися. І за це доведеться відповідати. Тож давайте розберемось, у чому справа і якими можуть бути наслідки. З тексту цієї підозри найголовніше, що я тут побачив, це дійсно злочинне угруповання, яке діяло на користь Російської Федерації. Для цього змінили міністра енергетики, який до цього заборонив купувати вугілля у підприємств, навіть українських, які зареєстровані на і перебувають на тимчасово окупованій території, ну і на території проведення антитерористичної операції. Після цього пана Продана міністра звільнили, призначили міністром пана Демчишина, який відповідно вніс зміни до рішення Міненерго. Тобто таким чином стало можливим закуповувати вугілля у цих Донецької та Луганської шахт. Раніше майже аналогічну підозру вручили одному з лідерів ОПЗЖ і куму Путіна Віктору Медведчуку. Саме він, на думку слідства, є спільником Порошенка. За їхньою версією, радник Путіна Сурков і заступник керівника російського уряду Дмитрій Козак залучили до вугільної схеми проросійського політика Медведчука, а той вже нібито домовився з Порошенком. Хоча, виходячи з тексту підозри, як саме це сталося і коли, слідство наразі не встановило. Я, дивлячись текст підозри, дуже сильно сумніваюся, що знайдеться суддя, який все це проштампує, який все це, ну скажімо, підмахне ці звинувачення. Тим більше вони наробили купу помилок, ще й переплутали в тексті підозри Порошенка з Зеленським. Ну, тобто, ну це чистий треш, за який хопляться, безперечно, адвокати Порошенка. Вони доведуть цю історію до ЄСПЛ, а ЄСПЛ справу політичного переслідування розглядає отак, за пришвидшеною процедурою. Інші фахівці тим часом переконані, українські силовики і Феміда, зрештою, зможуть довести справу до реального вироку. І необхідно, як я розумію, тут спиратись у тому числі і на свідчення тих осіб, які були членами цього злочинного угрупування. Тому що вони чітко сказали, що Порошенко мені давав цю команду і я тисну. Або Віктор Медведчук мені надавав цю команду, і тому я проводив такі перемовини. Розумів, що це не на користь України, але я дійсно це робив, я каюсь, і тому прошу мене покарати м'якше, аніж ось цих державних зрадників. Звісно, додатково тут необхідні самі матеріали, тобто матеріальні докази. Тоді дійсно ця справа може завершитись позитивно для України і негативно для окремих людей. Але виникає питання, чому провадження проти Порошенка відкрили саме зараз? І чи не вплине ця історія на внутрішньополітичну ситуацію в Україні? Президент Зеленський з одного боку таким чином виконує свою передвиборчу обіцянку. Друга причина полягає в тому, що три великі українські соціологічні кампанії оприлюднили свої рейтинги, і президентські, і парламентські. І вперше виявилося, що за 2.5 роки президент Зеленський вперше очолив антирейтинг українських політиків. Зрозуміло, що сподівання Зеленського полягає в тому, що він перекриє зараз цим білим шумом інформаційні скандали, які трясли його владу протягом останніх місяців і завдали суттєвої втрати йому. Це починаючи, нагадаю, Pandora Papers, який вскрив офшори самого Зеленського і оточення. Другий – це був Wagner Gate, скандал скандальним вже екс-заступником міністра внутрішніх справ Гогілашвілі. Схожої думки дотримуються й деякі західні політичні аналітики, зокрема професор Канадського університету Отави Іван Качановський. Демократія. Порошенко звинувачений Зеленським у державній зраді після того, як опитування показали, що підтримка його партії вища,
ніж партії Зеленського. Підозру Порошенку підписала не генпрокурорка Ірина Венедиктова. Вона пішла у незаплановану відпустку. Документ підписав її заступник Олексій Симоненко. За підписом мав бути генерального прокурора, який, на жаль, пішов у відпустку і тому був змушений підписувати заступник генерального прокурора цю підозру. Як я розумію, слідство зараз прийшло до того, що можливо надати обґрунтовано цю підозру Петрові Олексійовичу Порошенку. То зараз слідство вже має ті матеріали, які можна інкримінувати Петрові Олексійовичу. Проте деякі експерти сумніваються у випадковості. Венедиктова уникала того, що її змушували підписати цей документ. Віктор Трипак же ж це пояснює. Він сказав, що Офіс Президента тисне на генпрокурорку з тим, щоб саме вона поставила свій підпис. Ну от ми бачимо, ця спроба її змусити нічим не завершилася. Це яскраве свідчення того, що ця підозра має всі шанси розвалитися в суді. Зрештою, на такі серйозні звинувачення в адресу Порошенка відреагували й на Заході, зокрема посольства США та Великобританії в Україні. Сполучені Штати уважно стежать за справою проти колишнього президента Порошенка. Дуже важливо, щоб процес і результат ґрунтувалися на принципах верховенства права, а не політичних мотивах. За інформацією партії Порошенка «Європейська солідарність», проти п'ятого президента із 2019 року відкрито понад 100 кримінальних проваджень. Крім останнього про державну зраду, було й про захоплення влади, втручання у діяльність судової системи України і навіть ухилення від сплати податків. Однопартійці Порошенка називають таку активність влади і силових органів політичним переслідуванням і репресіями. Добре, якщо дійсно білий та пухнастий, нехай повертається в Україну і у відкритому судовому процесі доведе, що його притягують до відповідальності. Абсолютно безпідставно. Хто і що саме виграє або програє від політичного серіалу, який розгортається просто на наших з вами очах, зможемо дізнатися вже після Нового року. З прийдешніми?